Комісія з питань перевірки та організації надання послуг безоплатного гарячого харчування продовжує свою роботу. Днями члени комісії завітали до міського ліцею номер 2. Загалом подібні перевірки проводяться у 16 закладах освіти Коростенської громади. Комісія перевіряє стан надання послуги. Чи правильно видаються блюда, які були приготовлені, зважується це все. Згідно договору, на весь навчальний рік, починаючи з лютого і по кінець цього року, по 31 грудня 2024 року, ціна договору становить 45,6 мільйона гривень. У нас по Коростенській міській громаді потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи становить 7200 дітей. Але враховуючи те, що діти деякі знаходяться за кордоном, значить ми мінусували тих дітей, коли об'являли тендер, і тільки на тих людей, дітей, які дійсно харчуються у навчальних закладах на даний час. Це 6 тисяч дітей у нас харчується. Члени комісії перевіряли санітарний стан їдальні та кухні, умови приготування обіду, вагу порції, також температурний режим страви. У меню сьогодні відварні макарони, запечена курка в паніровці з томатами і сиром, свіжий огірок, сік, хліб та яблуко. Зараз ми зробили зважування запіканки, курячі запіканки з помідорчиком, які згідно меню. В меню для старших класників стоїть 100 грам. Ми зважили, зняли тарілку, змінусували і отримали ті ж самі 100 грам, які необхідно для дітей той вікової категорії, яку будуть час харчуватися. На сьогодні вартість одного обіду для учнів віком від 6 до 10 років становить 49 гривень 48 копійок. Для учнів вікової категорії 10-14 років обід коштує 53 гривні 50 копійок. Для старших дітей віком від 14 до 18 років ціна складає 58 гривень 50 копійок. Що сьогодні було розказано на обід? Ну, макарони, котлета, помідори і огурці. Так, яка найулюбленіша, можливо, страва в шкільна? Все, що є, все їм, все подобається. Доїдаєш все майже все? Да, все доїдаю. Наїдаєшся? Так, все смачно. Чого от найбільше подобається в шкільному харчуванні? От яка страва? Ну, люба, мені вона вся вкусна. Яка страва? Наїдаєтесь взагалі? Так, да, наїдаємося. Хлопці, чи смачно годують тут, да, у закладі освіти? Дуже смачно. Смачно подобається? Ти, да, наїдаєшся? Так. Да. Що найбільше подобається? Все. Як шкільне харчування вам? Смачно подобається. Подобається. Що найбільше от подобається їсти в закладі освіти? Відбивні котлети їхні подобаються. Все дуже смачне, корисне. Так. Це що надо. А як тобі сьогодні от така відбивна під сиром, помідором? Да, дуже смачно, дуже. А є улюблена страва? Так, є. Картошка з котлетою. Дуже смачна. Виходить у них. У перевірках щодо надання організації та якості гарячого харчування в закладах освіти бере участь і директорка комбінату громадського харчування Коростенської райспоживспілки Олена Торяник. Сьогодні у нас черговий день перевірок стану харчування дітей в школах. Ми виграли в січні місяці тендер на харчування дітей на 2024 рік. Періодично перевіряємо стан харчування. Сьогодні у нас такий день. Взагалі ми вже другий тиждень їздимо по школам, перевіряємо. Таких проблем з харчуванням великих не бачимо. Де що є, зразу робимо зауваження. Люди реагують на це позитивно, бо у нас дуже відповідальна справа харчувати дітей. І ми стараємося з цим всі сили використовуємо для того, щоб всі діти, і діти були довольні, і щоб батьки були задоволені нашою працею. За результатами перевірки, міський ліцей номер 2 проводить організацію гарячого харчування для дітей без порушень у відповідності до усіх норм і правил. Проте члени комісії відзначають, що деякі інші заклади освіти мали зауваження. Були порушення. Надіємося, що в цих навчальних закладах, в яких ми виявили порушення, що вони виправляться. Якщо ще при перевірках буде виявлено такі порушення в навчальних закладах, ми будемо приймати міри.